Світловодськ досі без тепла, апарати, що подовжують життя, та благодійна акція на підтримку онкохворих дітей. Про це і не тільки сьогодні у випуску новин на телеканалі «Вітер». Вітаю! Досі без тепла. Майже сотня жителів Світловодська вийшли на акцію протесту. Люди вимагали вирішити в місті питання з теплопостачанням. З ними спілкувалися наші кореспонденти. Жителі Світловодська зібралися в одному з найпроблемніших мікрорайонів. Тут з початку опалювального сезону в більшості будинків жодного дня не було теплих батарей. Тепла немає. Тиск на телефоні, день і ніч ми в підвалі, 2,6 на вході, 2,6 на виході. Раз немає тиску, 9-поверхівка, значить десь порив. Все штучно прикручено. Чому? Тому що вони бояться поривів на мережі, вони не хочуть тратитися на заміну труб старих. Посмотрите, от які у нас квартири. А що це? Це вікно, грибок, от. Грибок тече по вікнам. Ви розумієте, що ми дихаємо цим? Школи Світловодська третій тиждень на дистанційному навчанні. Температура в класах не вище 13 градусів. Садочки працюють. Аби підняти температуру, група хоча б до 16 градусів гріють електрообігрівачами. З 26 закладів лише в 5 є тепло. На зустріч люди покликали керівника теплопостачального підприємства. Той швидко повідомляє – все добре і залишає зустріч. Школи чому без опалення? Школи всі запалені. У мене тільки одна школа без опалення – це четверта, тому що там порив. Через безвихідь люди вирішили перекрити дорогу. Щойно вийшли на перехрестя, до них прийшов міський голова. Зазначив, в місті наразі 7 нових поривів. Тепловики пообіцяли до вечора аварії ліквідувати. Ми в контакті зараз з приватним підприємством. Ми зараз відкидемо всі питання стосовно суду, інших питань. Ми зараз об'єднуємо дії для того, щоб запустити опалення в селі. Всього до централізованого опалення в місті під'єднано 220 будинків. На сьогодні в півсотні немає тепла зовсім, а у решти батареї ледь теплі. Ірина Вернигора, Юлія Бабак, Артур Паріханян, телевізійні новини CBN. Швидка в'їхала у відбійник. Водія екстреної медичної допомоги затисло у кабіні машини. Рятувальники деблокували травмованого з понівечної автівки. Подія сталася вчора надвечір біля села Кринички Новоархангельської громади. Автівка їхала з обласної дитячої лікарні на виклик. Із низьким артеріальним тиском 53-річного водія доставили в обласну лікарню. Наразі він знаходиться в реанімації у важкому стані. Пацієнту виконані всі необхідні оперативні втручання на грудної клітині, на черевній порожнині, на лівій нижній кінцівці. На даний час його стан важкий, дуже важкий. Знаходиться він у стані медикаментозної седації. Апарат, що подовжує життя на 15 років. 12 портативних дихальних апаратів для дітей з хворобою Дюшена привіз лікар із Бельгії у Кропивницький. В обласній дитячій лікарні навчали, як правильно користуватись дихальним апаратом вдома. На навчанні побували і наші кореспонденти. When I started with that, the devices were as big as that. Коли я починав працювати з цим, то апарати були ось такі великі. With no battery? Не було батареї. And when we switch on, і коли ми його вмикали, it was doing like that. То був такий звук. Як налаштовувати дихальний апарат, показує лікар Мішель Тусен. Батьки та діти його уважно слухають, адже надалі користуватися апаратом вони будуть вдома самостійно. On-off вмикач. Button. У нас тут є кнопка вмикач-вмикач. Оп! Making some noise. Ви чуєте такий трошки шум, да, звук? There is always some little alarm just telling you I'm ready. Завжди є такий маленький будильничок, який просто говорить вам, що апарат готовий. That's normal. Це so нормально. When you go back at home and you switch on, there will be always this alarm. Коли ви повернетесь додому і ви там вмикнете цей апарат, то ви завжди почуєте такий будильничок. Лікаря з-за кордону у Кропивницький запросили батьки хворих дітей. Одна з мам, Маргарита Ященко, дізналася про те, що її син має хворобу Дюшена, коли хлопчик пішов до першого класу. Йому було 6,5 років, він раптово став важко підніматись по сходовим клітинам. І це було настільки раптово, що спочатку я подумала, що це ж якось він чи балується, чи щось таке. І потім вчителька одного
одного разу мені зателефонувала і сказала, що мій син впав на підлогу і самостійно не міг піднятись. Коли я дізналася, що це за діагноз, що зазвичай такі діти пересідають у візок у 8-9 років і в 15-16 років помирають, тобто саме ця інформація була 8 років тому. Таких дітей в області 11. Хвороба генетична і поступово паралізує м'язи, забирає здатність рухатися і розвиває серцеву і дихальну недостатність. Є така ситуація, коли дитина в день начебто все добре, сатурація в нормі і начебто апарат не потрібен, як і моїй дитині. Тобто він добре себе почуває, але я знаю, є певні ознаки, які вже підштовхують на те, що можливо вже апарат потрібен, тому що в нього з'явилось сапіння вночі, він став прокидатись частіше, в нього головний біль і це є перші симптоми. Купити такий дихальний апарат можуть дозволити не всі. Він коштує 500 000 гривень. Лікар Мішель Тусен має на меті зібрати сотню дихальних апаратів, які безкоштовно передасть дітям в Україні. Це 100% увеличить продовжительність життя больних з болезнью Дюшена, улучшить качество їх життя. Для мене, наприклад, теж було дуже интересно с профессиональной точки зрения сообщение доктора Тусена, который к нам приехал из Бельгии и привез гуманитарно для наших детей Украины эти приборы. Дихальні апарати отримали четверо дітей з Кропивницького, двоє з Полтави та четверо з Харкова. Два апарати залишились в обласній дитячій лікарні Кропивницького. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 40 кілограмів свіжої риби передали у Кропивницькому підопічним дому «Милосердя». Корпа виловили у ставку села Назарівка Соколівської територіальної громади. Таку благодійну акцію влаштував Кропивницький рибоохоронний патруль разом із орендарем водойми. Допомагати людям, які цього потребують, планують систематично. Наразі у притулку знаходиться близько 10 безхатьків. Волонтери кажуть, риби вистачить більше, ніж на місяць. Привезли рибу карп живий. Наловили її в селі Назарівка, ми там орендуємо водойом. Ой, дуже багатсько. Дуже багатсько. Ми час заморозимо. Та, це ми будемо, во-первых, не тільки самі їсти. Ми в 10 часов утра в воскресенье кормимо всіх людей, які приходять к нам. Так що і їх рибою накормимо. Час пожаримо, час сваримо. Поглиблюють співпрацю з територіальними громадами у педагогічному університеті Володимира Винниченка. Уже підписали договір із Олександрійським педагогічним коледжем. Про це під час прес-бранчу розповів ректор вишу Євген Соболь. Планують обмінюватися досвідом та запровадять форму навчання під ключ. Якщо серед випускників коледжу набереться група, то вони зможуть отримати вищу освіту в Олександрії. Заключення договори про співпрацю з об'єднаними територіальними громадами і коледжами міста та області з метою створення мережевої освіти і можливістю навчання абітурієнтів в межах місць їх проживання при комплектуванні відповідних груп. Стати янголом для когось може кожен. Варто лише придбати сувенірну продукцію благодійного фонду «Янголи життя». Її продають в окремих закладах Кропивницького в рамках всеукраїнської акції «Щедрий вівторок». Як екочашка допоможе врятувати життя онкохворим дітлахам, наша Анна Гончаренко розкаже. Однією із перших до всеукраїнської акції «Щедрий вівторок» у Кропивницькому долучилася кав'ярня «Ваніль». Продукцію фонду «Янгол життя» реалізовують уже з тиждень. Це філіжаночки для чаю або кави і стакани, які можна використовувати багато разів для гарячих або холодних напоїв. Ми запровадимо якісь продукти, будуть або печиво, або цукерки, які ми будемо продавати безпосередньо для фонду «Янгола життя». І всі кошти, виручені за ту продукцію, будемо їм передавати. І плануємо її вести на постійній основі. Нині на рахунку фонду «Янгол життя» борг у понад 100 тисяч гривень. Тож, купуючи чашку, брендовану канцелярію чи брелок, кропивничани допомагають онкохворим дітям і надалі отримувати необхідні ліки, каже співзасновниця фонду Ольга Присяжнюк. Як тільки ми трошки виплачуємо борги за давніші рахунки, з'являються нові рахунки. І відпустити дітей і сказати, що ні, ми більше не можемо допомагати, ми поки що не навчилися. Тому намагаємося залучати щонайбільше людей і нагадувати, що допомога потрібна завжди.
Придбати тематичні сувеніри можна не лише у кав'ярні «Ваніль», а й у «Кропхабі», ресторані «Скоріні», кав'ярні «Пончо» на Волкова та у мережі фастфуду «Крила». Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Саме прояв добра робить нас людьми. Долучайтеся, навіть найменший ваш вияв підтримки може бути для когось вирішальним. Наразі це всі новини. Більше знайдете на нашому сайті. Далі Марія Тарасенко розкаже вам про погоду на завтра. Не перемикайте. Погодні мінуси повертаються у наше життя. 24 листопада очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Вітер трохи вщухне, змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря відчутно знизиться по області, в день від 0 до плюс 5 градусів, вночі від 0 до 5 градусів морозу. У Кропивницькому в день 3-5 градусів тепла, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. Це похолодання ще не остаточне, ближче до вихідних потепліє. Бережіть себе, до зустрічі!